Сидіти в інвалідному візку. Такий вирок отримав Віктор Андрющенко 49 років тому. Чоловік народився із страшним діагнозом – дитячий церебральний параліч. Впродовж свого життя він мешкає ось у цьому напівпідвальному приміщенні, що по вулиці Гребінки, 9. Стіни тут вкриті пліснявою та грибком. Гнила підлога, огидний запах цвілі та каналізації. Бачите, що робиться? Отакі тут поли. Вона кидала туди цих цеглин для того, щоб хоч цю гнилятину. Сьогодні, аби вибратися зі своєї квартири та подихати свіжим повітрям, пан Віктор змушений плазувати по гнилій підлозі. На це, зізнається, витрачає чимало сил. Нелегко. Доводиться навіть пітніти. Однак, якщо влітку пан Віктор може насолодитись свіжим повітрям, то взимку на вулицю зась. А взимку взагалі тільки в коридор і відчинені вхідні двері наружні. Більше нічого. Сестра пана Віктора Антоніна Кислова додає, взимку вони навіть вікна не можуть відчинити, аби провітрити приміщення, оскільки бояться, що вони випадуть. А власних коштів на те, щоб зробити ремонт, немає. Жінка розповідає, що впродовж 3 років оббиває пороги міських чиновників з єдиним проханням – допомогти інваліду. Однак єдине, що зробили – оцінили об'єм робіт. Від безвиході пані Антоніна навіть декілька разів листи президенту писала. Після 2 моїх звернень до Януковича, президента України, прийшли знову з обстеженням. Заміна підлоги буде включена у кошти на 2012 рік. Однак кошти є, а підлогу так і не замінили. Кажуть, не мають на це права. Помінялося законодавство і помінялася відповідальність проєктних організацій до того, що вони проєктують. Відповідно, там включається в роботу далі куча ДБНовських норм, нормативних і ще документів. І відповідно того, що замість підлоги в результаті, чуть ли не треба будувати новий будинок. На це кошти в міському бюджеті, на жаль, немає. Пані Антоніна каже, розуміє, що коштів на новий будинок немає. Однак додає, міські чиновники раніше їм пообіцяли, що зроблять окрему документацію лише на заміну підлоги. Проте літо вже пройшло, а результату жодного. Можновладці виправдовуються і запевняють, до кінця року постараються усе встигнути. Тому нині інваліду першої групи Віктору Андрющенко нічого не залишається, окрім того, як чекати обіцяного. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин.